Навіщо американська поліція розшукує двох закоханих? Скільки коштує світловий меч «Зоряних воїн»? Про це та інше далі в нашому огляді. 200 Санта-Клаусів одночасно з'їхали з гори в американському штаті Мен. Таку передріздвяну розвагу влаштовують уже 19 років поспіль. Щоразу лижники та сноубордисти збираються на найбільшому в штаті гірському курорті, аби у костюмах Дідів Морозів проїхатися місцевими схилами. Проте це не тільки веселощі. Учасники збирають гроші на подарунки до свята та допомогу нужденним. Цього разу на доброчинність передадуть 4 тисячі доларів. Благодійністю займалися і у столиці однієї з найбідніших країн світу. У Каракасі Санта-Клаус пройшовся головними вулицями і привітав малешу з прийдешніми Різдвом та Новим роком. Аби створити справжню казкову атмосферу, Санта дарував дітям іграшки, одяг та солодке. Акцію «Санта на вулиці» проводять з 2006 року. Поліція Нью-Йорка розшукує молоде подружжя, аби повернути весільну обручку. Молодий чоловік вирішив зробити пропозицію своїй дівчині на площі Таймс-сквер, але випадково випустив каблучку в каналізаційний люк. Це на камерах спостереження побачили правоохоронці і вирішили допомогти парі, діставши перстень. Тепер вони намагаються знайти закоханих, щоб повернути їм втрачене. Світловий меч Люка Скайуокера продадуть на аукціоні щонайменше за 200 тисяч доларів. Культовий предмет, який світ побачив у першій частині саги «Зоряні війни», виставили на торги ще минулого тижня. І початкова ціна становила 70 тисяч. Окрім меча, з молотка підуть знамениті шоломи пілотів та деякі костюми головних героїв. Подібний аукціон влаштовують не вперше. Минулого року за рекордні 2,5 мільйонів доларів продали знаменитого дроїда R2-D2.